Хто він, цей фактурний літній чоловік з мудрими очима? Окей, даємо підказку. Оскароносний фільм-адаптація з Ніколасом Кейджем в головній ролі. Який адаптує книгу під телевізійну п'єсу. Звична справа. Та одного дня він приходить до сценарного гуру, якого грає Брайан Скотт. Так от, персонаж Брайан Скотта мав реального прототипа. І це він, Роберт Маккі. Містер Маккі – легенда Голлівуду. Це він написав книгу «Історія на мільйон», яка стала підручником, та що там, просто біблією для сценаристів. Так, це саме він навчав таких людей, як Пітер Джексон з його «Володарем перснів». Це він був наставником найдорожчої голівудської актриси сучасності Джулії Робертс. І це його учні написали сценарій до стрічок «Ігри розуму», «Казино Рояль», «Крихітка на мільйон доларів», «Код да Вінчі», «Люди Ікс», «Шрек», а також культових серіалів «Друзі» та «Секс і місто». Додайте до цього той факт, що його учні разом отримали, увага, 49 Оскарів та 168 нагород Еммі. Тож, подорожуючи світом, завітав до Києва на семінар, організований компанією «Медіа Ресурси Менеджмент». А якщо ми сьогодні вже почали говорити про кіноміфи, ось вам ще один. Від голівудського кінобога, якого ніхто не бачить. Крім вас. Ось вам один з кіноміфів про фільм «Рівно опівдні» з Гаррі Купером у головній ролі. Після того, як фільм був знятий, стало зрозуміло, що як не монтуй, кіно з цього матеріалу ніяке. Але трапилось так, що фільм потрапив до геніального режисеру монтажу. Таким чином, одна геніальна людина за дуже короткий час за допомогою монтажу створила справжній хіт. Та це і стало міфом, що усе робиться під час монтажу. То що тоді? Сценаріст не потрібен, знімай де побажаєш. Потім постпродакшн, у якому начаклують комп'ютерні художники, складуть усе докупи і вуаля, наше кіно. Це і є міфом. Якщо знімаєш без сценарію або без натури, ти вже точнісінько нічого не підправиш на монтажі. Кіно, яке створене лише на спецефектах, автоматично потрапляє на кіносвалку, де таких тисячі. А усім українським шанувальникам кіно, ТВ, книжок та театру бажаю довести усім, що ви найкращі у світі.